никто не может наверняка поспорить с тем, что писать музыку — это божий дар. Он либо есть, либо его нет, с этим ничего не поделаешь. Именно так считает популярный композитор, музыкальный продюсер, автор сюит и рок-опер, лауреат национальных и международных конкурсов и фестивалей, заслуженный деятель искусств Российской Федерации, знаковая фигура современного музыкального мира. Друзья, у нас в гостях Ким Брейдборг. До речі, Кім – наш земляк, уродженець міста Львова, і йому, як професіоналові високого класу, достатньо просто прочитати текст, щоб відразу представити його вже у вигляді мелодії. В його копілки такі всіми любимі і звісні пісні, як «Петербург, Ленінград», «Цвіти під снігом», «Лунна мелодія», другі хіти сучасних зірок першої величини – Алла Пугачова, Валерій Леонтьєв, Філіп Кіркоров, Лариса Дольна і багато інші. Члени Вищої економічної ради програми «Людина року» присудили Кімові Брейдборгу міжнародну премію за видатний внесок у розвиток культури і мистецтва. Сьогодні пан Брейдборг присутній на нашій церемонії. Ми з задоволенням бачимо його зараз на сцені. Добрий вечір. Будь ласка, до мікрофону. Премію вам вручить удивительна жінка. Когда она появляется, вот вы сейчас почувствуете, вот когда она появляется, в зале что-то произойдет. Популярная актриса, телеведущая Руслана Пысенко. Да, народный артист Украины, член Высшей академической ради загальнонаціональної програми «Людина року», володар титулу «Митець року 97», ваші облески Юрій Рибчинський. З великим задоволенням вручаю цю премію Кіму Брейдборгу, який не тільки народився в місті Львові на Україні, але довгий час працював в місті Миколаєві, чий мер визнаний найкращим мером України. Я хочу сказати Кіму, що незважаючи на те, що він стільки років живе вже в Росії, Україна його пам'ятає, і взагалі у мене таке враження, кожен рік ми вручаємо комусь з колишніх наших такі премії, що б робила Росія без наших талантів. І бажаю Кіму, звичайно, і рок-опер, і багато пісень, але хотів би, щоб він в Росії написав кілька пісень українською мовою. Я присоединяюсь к поздравлениям и хочу пожелать нам, украинцам, внедряться в российскую культуру и оттуда творить и помогать и нам, украинцам, и россиянам. И мне кажется, что это очень хорошо, потому что мы друг друга обогащаем. Желаю вам удачи. Спасибо большое. Я благодарю вас за честь стоять на этой сцене, получать этот замечательный вот приз. Со своей стороны могу сказать, что сделаю все возможное для того, чтобы действительно наше эстрадное искусство взаимообогащалось. И российские артисты пели здесь на Украине, украинские артисты выступали с успехом в России, появлялись новые хорошие песни, новые хорошие музыканты. Кстати, я приехал в Киев не один. Я привез вам своего подопечного. Думаю, что вы хорошо знаете этого человека. Это молодой человек, который, в общем, стал уже в какой-то степени достоянием не только украинской культуры, но и культуры России. Пожалуйста, встречайте, Александр Панайотов.